Друзі, привіт! У циклі програм з України ми розповідаємо, як українських переселенців приймають в інших країнах. І з якими складнощами вони стикаються, ну і як вони їх долають. Сьогодні мова піде про наших у Франції. Та цього разу хочемо підняти ще одне дуже важливе, на мій погляд, питання. Що саме змінилося всередині українців за ці місяці війни? Але все по порядку. Я проснулася ранком і дивлюся смс-ка «Не приводьте дітей до садочка». Кажу, мама, чого не вести сьогодні до садочка в держустанову? Мама каже, дочечка, проснися, війна почалась. Війна почалась. До останньої миті я не вірила в те, що почнеться війна, тому що я живу у місті, я жила, це ключове слово, у місті, яке на границі з Росією. Ніколи вони к нам, вибачте, жрать їздили, гуляли і купували наші речі. Мне казалось, что я в каком-то кино, может быть, сне, может быть, это все неправда. Рішення за кордон пішло тоді, коли дуже почали обстрілювати Львів. Дуже піднялися ціни на Западній Україні. Наші люди почали просто з 5 тисяч піднімати до 25 тисяч. І ми розуміємо, що це нереальні ціни. Во Францию я приехала, наверное, 3 марта. Вместе с собакой. У меня был маленький чемодан, я не брала много вещей. Я брала только необходимое для собаки, корм, себе что-то теплое. Ну, ничего практически. Я приехала голая сюда. Мы готовили еду на костре. Было очень холодно, было просто безумно холодно. И после 5 марта началось самое страшное слово «самолет», которое просто я никогда не забуду, как моя мама просто, она кричит «самолет» и берет моих 2 племянников и кидает их в угол, там, где мы уже постелили для них такую, самое безопасное, как нам казалось на тот момент, место квартиры, просто какие-то матрасы, какие-то одеяла, мы просто она их берет и кидает, такая «самолет», и все, и мы в разные стороны, потому что самолет летал буквально через каждых, он просто кружил, этот звук, этот звук, когда он приближался, это было что-то, до такой степени щемящее в груди. И ты слышишь этот свист такой, и это бух где-то, оно где-то рядом, и ты просто молишься, что, Господи, пожалуйста, только чтобы не в нас, чтобы дети, чтобы все остались живы, и все было хорошо. Почему? Потому что в один день попала в соседний дом огромная авиабомба. Каждый день я думала об этом, о том, как спасти свою семью. Я забежала в квартиру и говорю маме, что мы будем уезжать. И собирайте все, мы уезжаем. Почему? Потому что наши 2 машины остались единственные из тех машин, которые были рядом с нашим подъездом, уцелели только наши машины. Я понимала, что это, я не знаю почему, я чувствовала, что это единственный шанс для спасения. Я не знала, куда я еду, как это, что будет. Я вообще ничего не знала. Брат и семья сказали, нет, они не поедут. И, наверное, была самая страшная дорога в моей жизни. Почему? Потому что я сложила все, что могла. Не то, что даже все, что могла. Я не знаю, у меня, наверное, на стрессе просто какие-то вещи, собака, кот. И мы поехали. Было просто безумное количество машин. Но самый, наверное, такой для меня был момент, когда мы, наверное, как в кино. Огромный чеченец, такой кавказского вида мужик, в какой-то берете каком-то, я не знаю, в этой форме. У него был такой нож. Я никогда, наверное, не забуду. Такой кинжал такой. И в руках он держал украинский флаг. И он просто шел перед всеми, вдоль этой колонны, и просто его кромсал. Просто, нате, посмотрите. Моя младшая дочь, у нее началась истерика, я не знала, как ее остановить. Я их просила, своих детей, потому что они плакали, чтобы они просто успокоились, потому что, иначе мы дальше ехать не сможем. Надо успокоиться, надо ехать, потому что сейчас это реальный шанс. Мы выехали, и по Володарской трассе, это Никольский поселок, мы стали двигаться вперед, в сторону Запорожья. Было очень много русских военных, которые сидели просто вдоль дороги. Честно говоря, маргинального вида. Вообще просто нас останавливали. Какие-то буряты, какие-то еще, не знаю, боже, говорю, Господи, да ты же не понимаешь вообще, что в моем паспорте написано. Что ты там хочешь понять? Я хочу сказать, что в Мариуполе, в принципе, нет целых домов.
То есть сказать, что какие-то дома сохранились, нет, нельзя так сказать. Они просто не жизнеспособны, и тем более после таких вибраций от взрывов. То есть я не думаю, что они, в принципе, подлежат уже дальнейшей эксплуатации. У нас не было машины, мы приняли решение идти пешком. Путь наш пролегал через частный сектор. И когда мы шли через частный сектор, снаряды просто падали вот раз в дом. Вот я вам говорю, как в кино. Ты идешь, а снаряды просто вот на твоих глазах горят дома. А я просто шла, потому что если не идти, то движение, как говорится, жизнь. Я выезжала с людьми, то есть, слава Богу, нам помогли люди, мы уехали. Я думала, честно, я там останусь. Я уже не надеялась, что я выйду. Потому что мы не знали, куда ехать. Не было информации. Мы не знали. Мы могли просто выехать, и нас могли по дороге где-то расстрелять. Мы не знаем. Мы ехали просто на свой страх и риск, потому что не было разницы или находиться в Мариуполе, или ехать. К счастью нашему, когда мы выезжали именно из Мариуполя в направлении Мангуш, к счастью, там никого не было, никаких военных. То есть, слава Богу, мы проехали спокойно. Мы как раз ехали в тот момент, когда взрывался наш драмтеатр. Все происходило на наших глазах, вот все. Я не знаю, как мы выжили. Это все, вот, знаете, как во сне. Заднее стекло полностью у нас было уничтожено осколками от снарядов. Сейчас мы уже во Франции, нам поставили пластиковое стекло. Дальше 2 осколка попало мне в крышу. Они пробили полностью крышу насквозь. И мое сиденье Пробило. Прошел прямо Насквозь. и сквозные дырки просто, получается, в потолке машины, и немножко лобовое стекло тоже повреждено. Мы доехали все вместе, как-то ехали, сумками заложили, получается, заднее стекло как своими. Плюс у нас еще там была такая картина, которую хотела нарисовать Полина. У нас было просто полотно белое. Мы когда выезжали, я написала на нем «Дети», потому что, для того, чтобы у нас не стреляли, и я могу показать эту картину. Здесь след от осколка получается. Вот таким образом она сейчас выглядит. Не знаю, Машина даже действительно спасла нам жизнь. Почему? Потому что мы, когда уезжали 16 числа, да, мы не знали, куда мы уезжаем, но мы ехали. Это правда. И я ей искренне благодарна, я люблю ее как члена семьи на самом-то деле. Тисячі українців були вимушені тікати світ за очі. В одну мить вони втратили свої оселі, своїх рідних та відчули на собі весь цинізм від тих, хто ще вчора називав себе другом. Ну, стало ясно, кто есть кто. Просто это стало четко и понятно. Вот моя подруга, которую я знаю с 2 лет, и мы дружим с 2 лет, мы помним друг друга с этого времени. Накануне, буквально 20 февраля, я говорю: Наташ, к нам стягивают войска, нас окружают ваши войска. Это что такое, что происходит? Что говорят у вас? Она: ну это же вы скакали. Я говорю: простите, мы скакали на своем Майдане. Мы же не скакали у вас в Кремле, мы же не у вас скакали в Москве, мы у себя скакали. Какое вам дело вообще до нас? Ну а что ты хотела? Понимаете, вот так она мне ответила. Ну, я сказала: все, я не хочу с тобой разговаривать. И, потом очень грубо я ее послала вслед за кораблем. И все, на этом закончилось. Но когда я ее еще не послала, она мне пишет через 2 дня после войны: ну как ты там? Понимаете? Ну как ты там? Нас бомбят? А она мне говорит: ну как ты там? Она мне прислала с ТикТока какие-то там открыточки, праздничное настроение, там, чудесного дня, чашку чая и так далее. Понимаете? Я вычеркнула ее из своей жизни. Она для меня умерла. У мене був друг у Москві, він фотограф, він професіональний фотограф, він робив мені сесію, та він сказав: ти не турбуйся, зараз 2 дня вас захоплять. Я його післала куди підальше, сказала: ніхто нас не захопить. Я сказала, що це моя країна, і нікого тут не жду, не чекаю. У меня с зятем была Саша, который сейчас воюет. У меня была война. Он говорит: Светлана Ивановна, у вас нет понятия, все такое. Я говорю: Саша, ну я, во-первых, ладно, я взрослый человек. Естественно, Совдеповская ближе мне.
да, я понимала, что я уже мир увидела, путешествовала, все это дело. Но дело в том, что я понимала, но мне хотелось вот ностальгия по-советскому, хотя вот и старые люди так же тоже рассуждают, как и я. Он мне открывал двери, говорит, выходите, я не хочу с вами общаться. Он хлопал. Я говорю, Саша, все равно Россия, Путин, это царь. Это я говорила. Сейчас я думаю, Господи, вернись только домой, я стану перед тобой на колени и скажу, я была не права. Вот. И сейчас, когда он в окопах, да, ладно, сейчас. Ну, сюди ми вже приїхали, ми не розуміли, що можна видихнути. Того, що я себе ловила на мислі, що я все время телефон на заряджений тримала, так? Я весь час думаю, ага, піду зараз голову помию, бо води може не бути. Не вложив спати дитину і думаєш, да ні, навірно, зразу ляжу спати, того, що хто знає, яка та ніч буде. І, напевно, через місяць я тільки думаю, Боже, да, вода є, світло є, тобі тихо, лягай, спи тоді, коли тобі треба, і купайся, коли тобі треба. Зараз видихаємо трішки. Ой, Боже, це що? Вас треба тут або бокал вина, або валерьянку при вході. Ой, Меня зовут Нестерова Галина. Я проживаю во Франции уже 20 лет, в Марселе. Я психопрактик аналитической терапии. Первые сложности то, что люди очень потерянные. То есть они не понимают, где они. Не то, что не понимают, где они. То есть у них получается так, что как бы они приехали, но вот этот страх, что они все потеряли, то есть для них очень тяжело принимается. Є у Франції психологи україномовні, які допомагають жінкам. Вони старалися, як то кажуть, переключити мене, може, на роботу, на якесь нормальне життя. Що так, іде війна, але ти у безпеці зі своєю дитиною і ти повинна жити далі. Дуже добре нас прийняли з дитиною, і навіть вони старалися покращити наш психологічний стан, бо в мене дитина, вона реагувала на вертоліт, на самоліт, на гвинтокрил. Прошу вибачення, на будь-який шум, який він чув, він падав на підлогу. І це був дуже страшний час для нас. І в мене ноги були сині, бо я майже 2 тижні, бо я на нього зверху падала у Харкові, коли прикривала його собою. Вони старалися допомогти нам не тільки фінансово, не тільки усім, чим могли. Усе, що вони могли, вони нам давали. Мене звати Лукас Зуаді. Я президент волонтерської організації We Are Ukraine, яку ми заснували разом з друзями у лютому, в перший тиждень повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Чому ви вирішили допомагати Україні? Я знав багато про Україну і раніше. Тому мене особисто дуже зачепили всі ці події. Я жив у Києві. Поїхав якраз після подій Майдану в 2014 році. Тож, коли війна почалася, для мене було очевидним, що я маю стати у пригоді, допомогти Україні. Спершу я хотів поїхати воювати у складі Збройних сил України. Та потім я трохи подумав і вирішив, що буду набагато корисніший для українців тут, у Франції, використовуючи свої зв'язки та знання. Таким чином, разом із друзями ми вирішили заснувати асоціацію, щоб зробити щось корисне для України. Що ви робите сьогодні для українців? Сьогодні наш пріоритет – це адресна допомога переміщеним особам, тобто тим, хто вимушено залишив Україну і шукає підтримки.
Іншими словами, ми допомагаємо зорієнтуватись людям, здебільшого жінкам з дітьми, у питаннях пошуку житла, забезпечення продуктами харчування. Допомагаємо шукати роботу, а також просто влаштовуємо знайомство українців між собою. Адже це також дуже важливо для їхнього відчуття спокою і безпеки. Donc on passe nos journées à être auprès des déplacés ukrainiens, même si... Ми намагаємося закривати усі нагальні потреби. Навіть якщо є необхідність у ліках з України, ми доставимо їх через Польщу, наприклад. Ну, я не ожидала, что люди настолько будут отзывчивы и настолько примут нашу беду. Я была потрясена вот таким отношением. Я не ожидала, если честно. Пропонували кошти, пропонували мені речі на мене і на дитину. Пропонували мені просто койко-місце, де можна переночувати або певний час пожити. Питали, чи в мене нема проблем. Всі залишали свої номера телефонів. Навіть на площадках мами, коли вже пізніше ми виходили гуляти, підходили через перекладач, теж питали, чи в мене нема проблем, як я себе почуваю, можливо, мені треба до психолога. Я прожила в семье, которая нас приняла. Изначально месяц мы прожили, и потом в качестве благотворительности нам с ребенком дали квартиру. Дали квартиру, в которой вот мы живем до сегодняшнего дня. И очень помогает организация вот We Are Ukraine, президентом которой является Лукас. Они берут на себя расходы по организации вот нашего проживания там. В обратном случае у меня бы не было возможности оплачивать квартиру. Що ви знали про Україну до війни? Pour avoir été en Ukraine, je suis quand même... Щоб зрозуміти Україну, я шукав і читав чимало інформації про неї і раніше. Donc, notamment par rapport à la Crimée. Особливо мене цікавили питання окупованого Криму та Донбасу. Qui a été occupé. Cependant, je ne m'y attendais pas sincèrement à ce que... Відверто кажучи, я не очікував жодним чином, що війна в Україні знову вибухне. Я думаю, що і тут, у Франції, ніхто теж не міг навіть подумати про це. Знаєте, насправді ще до війни я мав одне бажання, велику мрію – повернення Криму до України. Тож я відчув особистий біль, коли дізнався, що й інша частина України була атакована. Загалом, як я вважаю, Європа та конкретно Франція не роблять достатньо для підтримки українців. Так, існують чимало асоціацій та організацій, які допомагають. Але я переконаний, що держава могла б робити більш масштабні речі, особливо пов'язані з передачею зброї. Що вигідніше для Франції? Перемога Росії чи України? Насправді, Україна бореться і за нашу свободу також. Я усвідомлюю, що прямо зараз люди в Україні втрачають життя не тільки за свою державу. Це битва не лише за їхню батьківщину, це битва за всю Європу, і це єдине правильне розуміння. У мене є двоє дітей, яким я намагаюся сьогодні пояснювати, що українці прямо зараз героїчно б'ються та віддають своє життя. Зрозуміло, мої діти щодня бачать, як ми допомагаємо жінкам і дітям цих воїнів. Тож я пояснюю, що все це для нашої свободи, для нашого майбутнього, що Україна – це дуже близенько. Я сподіваюся, що в будь-якому випадку, ні, я переконаний, що остаточна перемога буде тільки за Україною. Це очевидно. Я Даніела. Я тут у Франції приїхала у 2008 році, живу у Франції, насолоджуюся, допомагаю, живу в Марселі з 2014 року. Я сама з Закарпаття, з міста Хуста. Лукас, він мені зателефонував ще на початковій стадії, коли ще організації не було, і запропонував, такий був дуже мотивований і весь енергійний, і запропонував створити цю організацію, щоб допомагати українцям. Ну, і в мене навіть, напевно, питання не постало, чи допомагати, чи ні. Перші потреби – це житло. І це все було просто сьогодні, на завтра, на тепер. І просто це були дзвінки, це просто було багато українців, багато проблем, багато сліз, багато всього.
одночасно. Мене звуть Катерина Шипко, я з Києва, але я вже 2 роки живу у Франції. І я почала писати у Фейсбуці. Чомусь мені тоді здалося, що треба шукати допомоги в тому місці, де ти живеш. І я почала в соціальних мережах шукати людей, які б хотіли прийняти в себе українців, або які знали інших українців, які б хотіли допомагати. І таким чином я познайомилася з Лукасом і з іншими людьми. Наша перша ідея, вона була в тому, що для всіх українців, які приїдуть в Францію, їм потрібне житло. І ми не знали, чи буде держава допомагати з цим житлом, тому ми вирішили, що найпростіше – це знайти людей, які готові поділитись своєю вільною кімнатою. Тому ми працювали паралельно, я просто шукала людей в інтернеті, або я спілкувалася зі своїми друзями, і я зібрала базу даних декілька десятків будинків, квартир, кімнат, інколи просто ліжок, на яких були готові прихистити українців. І Лукас, він працював так само, і коли ми зібрали цю базу даних, ми почали розселяти людей. Після мого першого поста в Фейсбуці мені написали, мабуть, я не знаю, людей 30. І для такого міста, як Екс-Прованс, в нас тут живе 100 тисяч людей, 30-40 родин, які готові прихистити в себе незнайомців. Тоді я вважала, що це достатньо гарний результат. І так, у березні, в квітні в нас було досить багато пропозицій. Спочатку ми шукали знайомих, друзів, батьки мого чоловіка, вони прихистили в себе родину з 8 людей. У нас всі друзі мали в себе вдома в гостях українців. Перше, що стосувалось допомоги, це заповнення великої кількості паперів. Ці папери нам допомагали заповнювати саме та сім'я, в якій ми проживали. Вони за це брали на себе відповідальність. Вони були як наші опікуни, які всюди залишали свій телефон, і весь зв'язок був через них. Вони повністю зайнялися всіма документами, які треба було заповнювати і відправляти, відвозити, що стосується дітей, школи і коледжа. Записували нас всюди на рандеву для того, щоб ми могли поспілкуватися, щоб мої діти як швидше пішли до школи. Так само вони повністю допомогли заповнити всі папери, які необхідні були для того, щоб ми отримали статус тимчасового перебування. Що стосується можливості самостійно розібратися з цим, це досить таки важко, тому що є нюанси, які ми, наприклад, в своїй країні ми їх не вживаємо. Один з нюансів, що в них рахується дівоче прізвище, а не прізвище вже після шлюбу. Тобто вони записують подвійно все це. Я брала за руку і я йшла з усіма. Я йшла в префектуру, потім я йшла в міграційну службу Марселі, потім я йшла у службу медичного страхування, потім я йшла в службу, яка займається прилаштуванням дітей у школи, потім я йшла до лікарів, потім я знову йшла у школи. Monsieur Renaud, de quelle aide les Ukrainiens? Яку допомогу можуть отримати українці у Франції? Для початку ми транспортуємо людей з українсько-польського кордону або навіть зі Львова. Потім за справу беруться спеціальні асоціації, які займаються пошуком житла і розселенням людей. Я не строила никаких планов, но отношение людей, которые нас приняли, конечно, меня вдохновило. И они даже подготовились к нашему визиту. Они распечатали словарь с украинской мовы на французский. Дети нарисовали нам рисунок. «Добро пожаловать во Францию». Конечно, это приятно. После всего, что мы пережили, это непередаваемое ощущение, что есть люди, готовые тебе помочь. И я, например, начала рассуждать на тему того, что я даже не знаю, приняла ли я бы когда-то кого-то в семью. Взять так людей, ты не знаешь этих людей, кто они, какой у них характер, что, и взять так и принять в семью. То есть я считаю, это подвиг. Мы живем в семье. Папа, мама, 2 детей и я со своим сыном.
То есть нам дали комнату, то есть нас, так сказать, приютили, накормили. Друзья этой семьи дали нам одежду. Вся одежда, которая на мне, вот полностью все нам дали люди. Эта квартира, ну, если можно так говорить, досталась мне чисто случайно, абсолютно случайно. Мне ее предоставили, долгая история. Но здесь жила женщина. Этой женщины нет уже среди живых людей. Она прожила длинную жизнь. На тот момент, когда она ушла, ей было 93 года. К сожалению, она не пережила ковид, и так случилось, что она ушла. Но ее последнее желание и вообще желание у нее было такое помочь кому-то. Вот это вот такой вот импровизированный кабинет. Это как второй этаж. Имеет такое интересное французское название «мезонин». Впервые его услышала здесь. Ну, у нас просто называется второй этаж. Тут вот есть отдельное спальное место, поэтому я могу вот принять, если какая-то украинка будет нуждаться в ночлеге или еще что-то, вот у меня есть место разместить людей здесь. Роже принял мою семью здесь, во Франции. Это его дом. Здесь мы обедаем и пьем вечерами чай. Это кухня, здесь я готовила борщ. И наши украинские замечательные блюда. У нас есть бассейн и библиотека замечательная у хозяина. Вот так она выглядит. В одной комнате я с младшей дочерью, а во второй комнате, ну, она по типу гостиной, получается, моя старшая дочь. Очень дружелюбно нас встретили французы, очень отзывчивые, очень добрые люди, помогают нам во всем, вот начиная от документов, заканчивая буквально такими маленькими бытовыми мелочами. Наш хозяин очень-очень добрый человек, очень отзывчивый. Вот, например, моя младшая дочь любит сок апельсиновый, он всегда его покупает. Это очень приятно. Почему? Потому что это, казалось бы, мелочи, но это как бы заставляет чувствовать себя как дома. Французи дуже спокійні і в сім'ї, і на роботі. Я не бачу серед них якихось агресивних стосунків. Треба вчитися у них спілкуванню з родичами. Вони завжди на зв'язку з дітьми, з батьками. Це онлайн проходить. Вони зразу нас познайомили з усією своєю сім'єю, з дітьми, зі своїми сестрами, звозили до свого батька. І видно, що для них це важливо. Коли ми через місяць приїхали до їх батька, якому 94 роки, у нього є наша фотографія з ними. Він виніс газету, в якій він знає, як назвати, знає, як звати наших дітей. Цьому треба навчатися. Французские мужчины, они ценят женскую красоту, но украинская красота, наши женщины скорее для них являются чем-то экзотическим и чем-то недосягаемым, потому что я вижу на лице этих мужчин даже удивление, нескрываемое удивление тому, в общем-то, как женщина может быть такой красивой и снаружи, и внутри, такой женственной. Они находятся еще в состоянии шока, я думаю, от наших женщин. Здесь другое отношение к жизни. Ну, как-то они... Вот даже смотришь на нее, она умеет жить. Она каждый день проживает как-то, проживает именно с наслаждением. Смотришь, как она ест, как она пьет, как они общаются между собой. Культура общения мужчины и женщины абсолютно отличается от нашей культуры. Уважение. Они уважают друг друга. Після цього усі, хто прибув, мають стати на державний облік, отримати у найближчій префектурі статус біженця. À partir du moment où le statut de réfugié est
Завдяки цій процедурі кожен українець отримує офіційну допомогу від держави, грошові виплати. Je ne veux pas être catégorique par rapport aux chiffres. Il me semble que c'est une aide mensuelle dans un premier temps qui est de environ 800 euros. Звісно, розмір виплат залежить від кількості дітей та особливих потреб. Після того, як ми отримали статус тимчасового перебування, нам була нарахована допомога. В принципі, розмір цієї допомоги більш-менш достатній для того, щоб вистачило на харчування, на якісь там предмети гігієни і на якісь дрібнички. Він був нарахований не одразу. Тобто треба чекати десь 30-40 днів для того, щоб отримати цю допомогу. Тобто ви маєте розраховувати на те, що 30-40 днів після оформлення статусу у вас ще не буде коштів, за які вам жити. Тобто ви маєте розуміти, що треба щось якось планувати. Але цей період, наприклад, асоціація, та яка нас приймала, вони спершу розселяють всі сім'ї по французьких сім'ях. І оцей період, поки до отримання допомоги, ці французькі сім'ї забезпечують вас усім. Поки ми проживали у французькій сім'ї, у нас все було. Вони майже всі витрати в харчуванні беруть на себе. І коли ми намагалися сплачувати в магазині, то ми разом йдемо по продукти, і П'єр сказав, я кажу, нам вже надходять соціальні гроші, ми могли б їх витрачати. Він сказав, звісно, якщо щось можете купити, але я думаю, що вам є куди ці гроші витратити. Коли я почала вже заробляти тут якусь зарплату отримувати, ми ще раз підняли це питання, то він сказав, що це так мало, що ми можемо зробити для вашої країни в цей час. Ми розуміємо, що Україна зараз робить добре не тільки для себе, а для всієї Європи, тому розслабтесь і їжте. А ці гроші вам знадобляться, коли ви приїдете в Україну. За українські гроші прожити на європейські ціни – це нереально. Хоча нам всі кажуть, перестаньте переводити на українські гроші наші ціни. А я не можу, я розраховуюсь українською карточкою. Вот, допустим, я пошла, купила овощей, да, там на 40, на 50 евро. Я перевожу сразу на свои деньги. Мне дочь говорит, мама, ну что ты переводишь на эти деньги? Я говорю, Ива, ну ты представляешь, какие это деньги? Это сумасшедшие деньги. Да у нас морковка там 15 рублей, это вообще. Чтобы, говорю, черешня была 24 евро. Ты что, с ума сошла? Мама, прекрати. Ну, в общем, конечно, я не могу немножечко перестроиться. Доки дорослі намагаються прилаштуватись до нових умов, у дітей-переселенців починається вимушено нове дитинство. Франція піклується про освіту українських дітей. Так, усі українські діти повинні ходити до місцевої школи. Дійсно, місцева шкільна система трохи відрізняється від української. Наприклад, до молодшої школи діти йдуть вже в 3 роки. Середня і старша школи за програмним матеріалом можуть не співпадати з українськими відповідниками. Тому не турбуйтесь, якщо після оцінювання дитину зарахують у клас трохи молодший за віком. Це нормальний процес адаптації. Також комуна гарантує всім дітям щоденне безкоштовне харчування у шкільній їдальні. На определенный срок государство берет на себя функции защитника. Это включает в себя денежную помощь, продуктовую помощь и медицинскую помощь. Là, je pense qu'il y a des dispositions. J'ai questionné з приводу університетів вищої освіти. de l'accueil des réfugiés. J'ai posé la question en préfecture il y a quelques jours. Я знаю, що є можливості і варіанти, але треба консультуватися з асоціаціями та префектурами. Et dans quelle faculté en France? Кожен факультет висуває свої вимоги до абітурієнтів, їхнього рівня володіння мовою та підготовки. Мой ребенок учится абсолютно бесплатно в колледже, ему 14 лет. И ему предоставили все, абсолютно все, тетради, учебники, ручки, вплоть до маленького компьютера. Школа дала ему учиться. Я очень благодарна этой стране за то, что они
позаботились о нас. Чесно кажучи, я весь час планувала, як я буду повертатись додому. Я не віддавала дитину в садочок, хоча у Франції садочок є обов'язковим, так як в Україні є школа, тут садочок – це обов'язкова умова. Я категорично відмовлялася вірити в те, що я тут надовго. Тобто я робила якісь документи, які необхідні, але не більше того. І я дитину віддала вже в садочок і почала розуміти, що треба щось робити. Десь, напевно, місяці півтора вже пройшло. Рівень садика тут набагато вищий в Україні. Тобто кімнати, обладнання, іграшки в нас краще, але іменно розвиток в навчанні у них набагато сильніший. Діти тут уже в яслях вміють правильно тримати ручку. У нас це учать уже в 1 класі. Якщо брати середню групу, то в них вже немає сну, убирають, але в них вже є арифметика, вже письмо, вже читання. Тобто діти тут дуже підковані. Плюс тут дуже сильно акцент іде на музеї, театри, кінотеатри. Це вводиться безкоштовно на регулярній основі. У нас в Україні, на жаль, такого немає. Інколи, можливо, виводять в кіно, але це дуже рідко. Кожна група – це по етажу. Воно таке все обшарпане, воно плитка, ковра як такого немає, просто стільчики, не дуже бачиш іграшки. Кровать, у нас кровать – це от кровать. У них це якась 1,20 м, напевно, на, може, сантиметрів 40-50, пластмасове якесь возвишення від полу десь отак. І лежить ковдрочка. Це якийсь недолежак, як для собаки. Я коли побачила, мені хотілося плакати. Але потім мені об'яснили, що у Франції дуже дорога нерухомість, і за що цього вони викручуються як можуть. Єдине, що тут специфічна їжа, яку в Україні не прийнято. В них то спаржа на пару, то в них картошка фрі з кетчупом. Тобто, взагалі, просто різне. І наші діти погано тут їдять. Ми коли показали наші українські садочки їх персоналу, коли розказали, як годують 3 рази в день, що вони їдять, показали меню, перевели на французький це все. Вони кажуть, слухайте, у вас 5-зв'язочний отель, так вас в Україні годують, у вас діти там всі сплять, прямо до школи, і в школі ще можуть спати. У нас усі поражались, іграшки, які у нас класні, все. Але сказали, що тут освіта на вищому рівні. І ви знаєте, я уже через неділю, бачачи сверкаючі очі своєї дитини, розуміла, що я забираю свої слова назад, того що на високому рівні у них іде підготовка. Плюс вони сказали, що коли вже випускна група, то їх переводять по різних садочках уже з напрямком. Тобто це вже може бути музикальний напрямок, танцювальний напрямок. Так як у нас це вже йде в школі, у них це вже з садочка. І вони вже випускаються уже з якимось рівнем знання, там, чи скрипки, чи то буде балет. Допомога досить таки велика для нас була. Навіть в тому, що моя дитина середня Ліза, вона грає дуже добре на бандурі. Це наш національний інструмент. І ми навіть не сподівалися, що ми виїхали без нього, тому що в нас немає власного, в нас орендований у музичної школи. Ми виїхали без нього, і коли ми приїхали сюди, звісно, що вона сумувала за своїм інструментом, їй хотілося щось таке, щоб її повертало до України, щось нагадувало. І в один із днів французи просто приїхали і зробили такий сюрприз для Лізи. Вони привезли їй бандуру. Можливості для розвитку дітей є. Просто через те, що ми приїхали з міста, де 300 тисяч населення, в цьому місті вони трошечки інші. Тут є музична школа, тут є коледж, тут є початкова школа, тут є великий спортивний комплекс, тобто, в принципі, тут є бібліотека, в принципі, тут є багато варіантів розвитку дітей. Але через те, що містечко маленьке, не досить такий кваліфікований розвиток в цьому містечку. Але якщо дуже сильно захотіти, то можна їздити недалеко, звідси є більше місто, можна їздити і там все це є. Тут потрібно дітей відволікти і нівелювати ту психологічну травму, яка сталася під час того, що вони пережили в Україні. Дехто із них був у підвалах, дехто із них був у обстрілах між українською армією і російською. І у зв'язку із цим ця травма, вона є досить великою
І вона зарубцюється не скоро. І у зв'язку із цим потрібно працювати. Потрібно десь якусь дитинку обняти, десь якусь дитинку поцілувати, з кимось просто поговорити. У зв'язку із цим якраз створюється оця дружня обстановка, в результаті якої ми досягаємо те, що психологічна травма, вона зникає. Bien entendu, toutes les démarches sont faites pour qu'ensuite ces personnes puissent... Ми також допомагаємо дорослим із працевлаштуванням. Effectivement, les aides sont suspendues si un emploi... Якщо ми бачимо, що людина працює і заробляє, то державна допомога припиняється. Dans la plupart du temps, l'hébergement est... Важливо, що допоки людина не знайде роботу, dans les collectivités, то житло, яке ми їй не дали, залишатиметься абсолютно безкоштовним. Я сказала, мені потрібна робота, переклали моє резюме на французьку мову, там написано всі що я робила, але далі дописано, що тимчасово можу працювати будь-ким. І я сказала, що я виросла у селі, я люблю землю. Якщо обирати між якимось малокваліфікаційним, таким трудом, то кажу, мені земля подобається, я би працювала у фермера. Я сіла на велосипед, об'їхала всі поля, які навколо є, подивилась, дуже гарно, пофотографувала, а потім з ними ми пішли, просто вони знали, де живуть фермери. Ми підійшли до них і так знайшли того, хто готовий був мене прийняти на роботу. Я уже здесь была на собеседовании, на самом-то деле, в психиатрической больнице, так как я врач-психиатр. Меня очень ждут. Насколько я понимаю, в Европе достаточно большой дефицит врачей. Вот, поэтому как только я буду уже так сильна во французском, я думаю, что я пойду на работу обязательно. Я вже зрозуміла, що треба просто вчити мови, адже без них нікуди. Так як у мене всі сертифікати міжнародного зразку, то з цим добре, що нема проблем. Я підходила, питала, тут тренери досить добре заробляють, десь 40 євро за годину, але треба вивчити мову. Все. Тобто, якщо я вивчу мову, прийду вільно з ними поспілкуюся, вони готові мене брати на роботу. Я їм веду онлайн-тренування. Чесно кажучи, важко, тому що у Франції паскудний інтернет, дуже важкий. Він погано ловить, дорогий, але дуже погано ловить. Але ви знаєте, з часом я вже знайшла місцинки, я виходжу в парк і в парку веду тренування. У всіх різне відношення. Є люди підходять і питають, чи я можу проводити їм тренування. Але як мені пояснили в префектурі, що краще таким не займатися, тому що якщо спіймають, що в тебе немає офіціального дозволу, то за це можуть ще й посадити, не тільки оштрафувати. Тобто тут ай-яй-яй з цим. Хоча в мене було бажання для наших українських жінок вести безкоштовне тренування десь там в парку чи ще десь. Знову таки, не знаючи законів, я ще побоююся того, що не зрозуміло, що там. Також дуже важливо те, що українці мають повний і безкоштовний доступ до медичної системи Франції. Це стосується усіх переміщених осіб, що отримали тимчасовий захист. Я маю на увазі не лише послуги лікарів, а й придбання необхідних ліків у аптеці. Ми сходили до доктора та до стоматолога. І у Франції нам не дуже сподобався візит, що перший, що другий. Ми мамі зробили пломбу, вона через десь місяць випала, оце розвалилося. Я сходив до доктора, ми зробили РМ, щось показали, але доктор також нічого не сказав, тому нам не дуже сподобалося. І ми якось викликали швидку, а тут 15 хвилин від Парижу, а воно їхало 1,5 години. Хоча у нас П'єр впав втратив свідомість. Знепритомнів. П'єр знепритомнів і 1,5 години їхала швидка. Тому в Україні вже був галас. Вони були здивовані, наскільки ми довіряємо своїм спеціалістам у здоров'ї, що ми знаходимо тих, кому ми на 100% довіряємо. Там є той хірург, якщо проблема, можна зателефонувати, є той стоматолог, якому ти довіряєш. Вони там, іди до перукаря. А куди? Там є перукарня, там є перукарня. Кажу, ні. Є перукар, якому я довіряю, я до нього піду. От у нас є такі відносини, у них однаково до всіх відношення, все перукарня, туди можна піти. Вони до цього дуже просто відносяться. Я б не сказала, що всі перукарі круті, класні.
Трудности – это язык. Основная масса украинок знает английский язык, но французский мало кто знает, и, к сожалению, мы столкнулись с такой проблемой. Но здесь, опять же, французское правительство и люди сами на благотворительных началах, они занимаются с нами бесплатно языком, нас учат. Французи спілкуються тільки своєю мовою, навіть якщо вони знають англійську, вони не будуть її використовувати, будуть, в принципі, змушувати спілкуватись своєю мовою. Французька мова, вона дуже складна для вивчення. Для того, щоб хоч якось почати розуміти французів, мені доводилось займатися інколи по 8 годин на день. І я не можу сказати, що я зараз володію французькою мовою, я вже щось трошки розумію, але ще говорити не можу. Дівчата досить таки швидко адаптувалися до нового середовища. В школі їх дуже гарно прийняли друзі. Вони вже знали, старші дівчата в мене вже розмовляли французькою мовою, ми вчили ще в Україні, і вони досить таки швидко адаптувалися. Добрый день, меня зовут Елена Сильвен. Я живу во Франции уже 25 лет. В данный момент я занимаюсь тем, что встречаю украинских беженцев и помогаем с переводом. Вы знаете, я могу вам так сказать, что было удивительно. Люди, когда приезжали после долгого перехода границы, после транспорта, вот этих всех каких-то трудностей в дороге, одно из первых вопросов было: скажите, пожалуйста, а как устроить ребенка в школу? Это было удивительно. Я им всегда говорила: да, пожалуйста, вы же устройтесь, отдохните, как-то успокойтесь после всего этого. Вы только-только приехали. Не каждому удастся здесь освоиться, не каждому. А будут те люди, которые захотят остаться в своем кругу, то есть, что я имею в виду, в кругу своих соотечественников. Это не самый наилучший способ благоустройства во Франции. Почему? Потому что будет тяжелее с языком, если вы остаетесь в у русскоязычном окружении. Когда у вас есть знакомые французы в нахождении работы, в каких-то административных похождениях, я их так назову, тоже будет легче, если у вас есть какая-то поддержка с французской стороны. Вот с работой будет тяжело, особенно тем, у кого нет французского языка. Да, діти наші плачуть того, що вони не розуміють, що від них хочуть. Із-за цього є дискомфорт. В нашій групі з Полінкою ходить хлопчик з Харкова, то їй легше, що вона хоч з кимось може порозмовляти. Спочатку вони біля нянечок весь час сиділи, як курчата. А ви знаєте, уже з 1,5 місяці пройшло, мене дитина більше знає французьких слів, чим я. У неї немає цього акценту, як у мене. І плюс, да, вона не може відповісти, але вона розуміє, що від неї хочуть. Тобто вона вже реагує добре. За щось треба жити, бо ці виплати сьогодні є, завтра їх немає, їх на особо нічого не вистачає. Бо більшу частину ми просто виживаємо за те, що є червоні хрести, які дають якісь продукти, червоні хрести, які дають талони на одяг, добрі люди, які там дають одяг. Різні волонтери, які там допомагають талонами на харчі, там, різними талонами, да, соцгрошами. Але якщо це закінчиться, за щось треба жити, а ціни тут на житло просто космічні. І, на жаль, французькі сім'ї все менше починають нам допомагати, все більше пускають туристів, заробляють гроші. Їх можна зрозуміти, нас можна зрозуміти, але, на жаль, війна все менше актуальна стає в країнах різних. Медіа дуже важну роль грає в війні, тому що це медіа все доносить. Ми кажемо, ми кричимо, але в перші дні дійсно все несли, все везли, зараз все. Вже мене питають, а вже у вас все затихло? У вас вже війни немає? Я кажу, ні, війна є, вона дуже гаряча, вона ще гарячіша, ніж була на початку. Да, я вважаю, що Франція буде на стороні України, звичайно, але це наша роль доносити
французам, на якій їм стороні бути. І нам треба доносити і казати про те, що йде війна, що як це складно, і що їхня роль в тому, щоб нам допомогти, бо ми стаємо щитом в Європі. І я їм кажу, ви не розумієте, що ви думаєте, що це десь далеко, але це так швидко може опинитися на вашій території, як це опинилось на нашій. Деяким це не подобається, бо це гірка правда. І кожен француз, на жаль, лікує свої копійки, також думає, що це війна на них також несе свої відбитки, на їхньому гаманцю, по-перше. Але я кажу, то, що це б'є по вашому гаманцю, це б'є по життям наших українців. Щодо підтримки медіа, то навіть гучний Каннський фестиваль реклами не оминув увагою тему війни в Україні. Waking up has felt as if it was February 24th again and again ever since. Even when we didn't sleep at all. We had to learn new professions overnight. Я хочу, щоб мої діти жили у вільній країні, в якій поважають людську гідність. Join us. Good thing you don't have to change your job for it. Slava you. Дуже класно, що Канни цього року підтримують Україну, підтримують українців, дають можливість українцям розповісти правду про війну в Україні. Це чудова можливість для нас, для всіх. І я хотіла сказати, що ця війна сьогодні вона ведеться в тому числі на інформаційному фронті. Тому об'єднання всіх креативних агенцій, піар-агенцій зі всього світу могла б бути класною допомогою нашим захисникам в Україні. Тому ми закликаємо всіх наших колег зі всього світу тут підтримувати Україну, допомагати Україні креативити для України і разом ми переможемо. Як би тут добре не було, все рівно то мій дім, то моє серце і то мій менталітет. Все должно измениться. Должно измениться вообще все. Я думаю, будет совсем другая жизнь. Люди изменились. Вот люди изменятся, должны измениться. Мы должны быть не такими, какими мы были. Все буде добре. Інакше не може бути. Все буде добре. Після закінчення війни ми будемо відбудовувати Україну. Після того, як відбудуємо Україну, ми будемо її покращувати. Тобто організація не закінчиться ніколи. Тут, звісно, гарно, але в Україні краще.